Це... А, броня сила, да? Ні, це реально, це реально треба, щоб побачили. Ось, подивіться. Сука, це бронеплита, блядь, російського солдата. Подивіться, це я не знаю, чи якогось пожежного щита зігнуто. Це треш, шатіна. Воно що ще й прописано, щось промарковано. Ось, ось дістав їхнього бронежилета. А другий, а ну давай другу. Дістав. Так, то саме. Дивіться, дивіться, блядь. Дивіться на цю другу армію світу. От що воно, нахіра? Тетено скрозь просто. Воно пофарбоване. Ну старались, фарбувалися. Ну дивись. Ну те держи. Ну то те да. Давай. З 5.45, звичайно. Давай тепер дві разом. Ну. Як? Наскрізь, навіть без цього. Правда, да, от хлопці кажуть, хуйово бути орком, подивіться, блядь, з чим їх відправляють. Шиються, звичайно, 5.45 обидві наскрізь. Отак от, ідіть, умирайте за матушку Росію. Больше вам нічого не предложено. А ви, рідні мої українці, вірте в себе, вірте в Збройні Сили. Все буде добре. Слава Україні!